Всім привіт! Хочу показати, що в мене тут робиться на моєму малиннику. Ось сама головна біда наша. Це ось такі от вузькі міжрадя. В міжраді вроді 1,60 м ширини. Як бачимо, малина Гвендемпел літня, вона дуже потужно от розрослася. Повністю заповнила міжрадя. Тут саджанців багато і прийдеться вирізати багато, щоб якось влізти сюди мотоблоком. Ну це вже все весною. Прийдеться файно тут все попідв'язувати ось на цю шпалеру. І лишні, самі менші, ось такі от, ось такі чудові саджанці от ростуть, біжать. Все попідв'язувати. Ось така у нас тут ситуація. У нас тут вже повноцінних 40 сотих літньої. І ще 30-35 посаджені весною. Тут бачимо, що тут така дорога, так сказати, між цими рядками. Вибити. Ну, вже готово 4-річні кущі малини. Ось це глен. Ось. Така малинка на шпалері. Чуть високо шпалеру зробили. Ну, це вже фігня. Це якісь ось такі пагони висоту ростуть. Сягають довжини 3-3,5 метри. Прямо дуже потужні кущі. Так, добре, зараз дійдемо у нас. Поки на даний момент з цього кущів викопую саджанці. Ще тут дуже їх багато. Ось тут у нас ділянка з поланою та полкою. Ось тут це у нас стара ділянка. Ось тут у нас молода. Посаджена минулої осені однорічка. Так, чуть вона не заросла, та ж дуже заросла. Зверху то взагалі капець, оскільки мама поїхала за кордон, тато працює і ми з братами на навчанні. Ну, це вже дрібниця, все, дамо ради. Ось тут у нас посаджена пшехиба Тарадзіова. Дуже я хотів пшехиби, у мене є декілька саджанців посаджених на моточне коріння. З весни буду собі робити горщикову розсаду касетну. Ось тут у нас тепер іде літня, а там далі полуниця. Полуниця, звичайно, не дуже файно прийнялася, але плівка попалася неякісна. І тут у нас ділянка до полуниці, ось це все літня. Так, якось. Так. Тепер треба чекати ще приблизно за 2 тижні, щоб ці всі бур'яни чуть попідсихали, чуть полягали. І можна було б чуть їх повикошувати та прополоти. Так. Вчора, так сказати, дуже навантажений день був, оскільки в п'ятницю цілий день копали саджанці та пакували. В суботу я їх відправляв. Та в суботу ще й копали саджанці полуниці. Для себе копали. Це румбу. Дуже хороший сорт потопиться. І достатня кількість саджанців. Ще потрібно буде взяти альби та сірії. Якось так. Для замовлення саджанців пишіть, телефонуйте, обов'язково домовимось. Саджанців глену у нас ще буде багато, дуже багато. Полани також у нас буде багато. Ось тут, оскільки ось ця ділянка, це не все, що у нас є. У нас ще є дві інші ділянки. Загальна площа під літню у нас приблизно 70-75 сотих. А під ремонтантну приблизно 40-50. На жаль, ось так у нас дощі, осінь. Ось якось все так. На наступний рік ми отримаємо дуже багато ягід. Оскільки у нас ось ці кущі повноцінно плодоносять. Та ось там те. Прямо не дочекаюся, коли хочу побачити ось повну місць цих кущів. Я вже переконався на цьому глені, оскільки ці кущі прямо сипали. За 3 тижні вони віддали нам весь урожай.
Що, котику? А? Що, маленький? Тому потрібні саджанці, телефонуйте. Або пишіть, ми з вами обов'язково домовимось. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.